Розпочинаємо ранковий випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії працює Ольга Бережна. У цьому випуску розкажу вам про події, якими живе місто та область. Вчора, 26 квітня, в Україні вшановували ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській атомній станції. У Миколаєві громадськість зібралась біля пам'ятника «Скорботний янгол Чорнобиля». Ліквідатори наслідків аварії на Чорнобильській АЕС стоять трохи осторонь. На камеру не говірки. Розповідають, що згадувати ті часи не дуже хочеться. Олександр Ковалевський тричі був у зоні ураження, як пожежний у складі 2-ї пожежно-рятувальної частини. Кожне відрядження тривало півроку. Каже, поїхав у зону, бо вважав, що чинить правильно. Як мовиться, запропонували, то треба їхати, порятувати батьківщину все-таки. Я співчуваю тим людям, які все-таки там були, які стали інвалідами, як наслідок, які втратили своїх рідних. Тепер на пенсії. Весь цей час, як інші ліквідатори, борються з іншим ворогом – хворобами. Отримана доза радіації забирає не тільки здоров'я, а й поступово життя. Я приймав організацію, приймав 10 тисяч осіб, а сьогодні 6490 осіб разом з дітьми, разом усіх категорій. Це питання таке. Із 2,6 постраждалих в Україні сьогодні в нас ліквідаторів 204220 осіб. Мінімальна пенсія 1500. Що лежить чоловік? Мінімальна пенсія 1500. Що лежить хворий? Ліки дорожчі. Для лікування дають 63 мільйона по всій Україні. Що можна лікувати? На мітингу представники влади обіцяли ситуацію виправити, зробити все можливе, аби повернути втрачені чорнобильцями кілька років тому пільги. До речі, 19 квітня Верховна Рада спробувала проголосувати це питання, але його підтримало лише 190 народних обранців. Тож ліквідаторам та тим, хто має статус чорнобильця інших категорій, залишається лише покласти квіти та чекати на виконання обіцянок. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. На радіо «Миколаїв ФМ» започатковано цикл програм «Мистецтво жити». Герої програми – люди непублічні. Вони рідко дають інтерв'ю для ЗМІ, що діляться результатами своїх досягнень на благо громади в соцмережах. Тож часто про їхні заслуги більше знають в інших містах чи країнах, аніж у рідному Миколаєві. Саме таким є герой однієї з програм – чемпіон світу з тхеквондо Григорій Хозяїнов. Вихованці тренера цими днями брали участь у чемпіонаті України з тхеквондо, що відбувся у Харкові. Миколаївці завоювали 11 медалей на цьому турнірі. Всього було 1700 учасників зі всієї України. Миколаїв представляли 19 спортсменів, тож 11 медалей – це досить високий результат. Дві золоті медалі виборола Марія Лабузова, яка разом із тренером завітала сьогодні до студії «Радіо Миколаїв». Оскільки в цьому році ввели новий формат чемпіонату, я виступила в двох категоріях – дорослі і молодь. І в двох категоріях я здобула перше місце. Так, було важко. Тому хочу подякувати своєму тренеру за те, що змогла стати майстром спорту. В принципі, мені сподобалось. Вона, кстати, перший учасник. Марія, до речі, перша учасниця від Миколаївської області на чемпіонаті світу. Вона завоювала 5-те місце, і це також дуже хороший результат. На сьогодні вона перша в своїй категорії в Україні і вже другий рік утримує цю першість, бо знову стала чемпіонкою України. Щоб зламати стереотип, що юні спортсмени потрібні лише їхнім батькам і тренеру, Григорій Хозяїнов також допомагає збирати благодійні кошти для участі своїх вихованців у всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Тренера часто запрошують переїхати в інші країни, пропонують там високі гонорари. Григорій Хозяїнов відмовляється. Розповідає, що обрав шлях вчити бойовому мистецтву дітей у рідному місті. Перш за все, дуже надихає ставлення дітей. Можливість спостерігати, як дитина проходить у 6 років, а потім досягає успіхів. Це найбільше надихає, коли вони стають хорошими, повноцінними, всебічно розвинутими людьми. Тетяна Бакоцька, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Що це все? Залишайтесь і надалі з Тетяною Макушевою та Іриною Федоровською. А ми з вами вже зустрінемось о 8:00. Обов'язково дочекайтесь.